Учора за нашою ініціативою парламент проголосував і включили до порядку денного законопроект про внесення змін до бюджету, щоб передбачити кошти на виплати зарплат. Сьогодні засідання бюджетного комітету. Нормально чутно, не треба додавати. Сьогодні засідання бюджетного комітету, і ми зробимо все, щоб цей законопроект був підтриманий на засіданні бюджетного комітету. І вимагатимемо, щоб завтра парламент цей закон розглянув в цілому, щоб були прийняті зміни до бюджету і щоб були виплачені зарплати. Коли нам влада розказує про те, що немає кошти на зарплати, чи в Червонограді лежить вугілля, яке ніхто не купує, водночас на 3 мільярди доларів купили минулого року імпортного вугілля. Американського, російського, в'єтнамського, южноафриканського і так далі. Ми проти того, щоб купували імпортне вугілля. Ми вимагаємо від уряду, щоб вони прийняли державну програму розвитку вуглевидобувної галузі і щоб платили зарплати вам, щоб ви мали можливість годувати свої сім'ї і щоб ми видобували власне вугілля. Тому що самі живемо на запасах вугілля на 500 років. Україна вже в цьому році половину від потреби закуповує імпортне вугілля. А от до чого приводить політика, коли знищують власні шахти і власні робочі місця. У мене політика і в нашої команди і інша. Не купувати імпортне вугілля, інвестувати в видобуток власного вугілля і створювати робочі місця для вас, щоб ви отримали достойні зарплати. Зараз ми добиваємося. Наша Валерія Зарушко, представниця, була в селі, ви її бачили за моїм дорученням. Зараз ми добиваємося, щоб були прийняті зміни до бюджету і закон, який дасть можливість виплатити вам зарплати. Щоб ви працювали, отримали достойну зарплату, а не ходили і вибивали те, що вам належить, те, що ви заробили.